Молодці, діти, молодці. Вам щиро дякуємо усі, що ви прийшли до нас на свято. І хочемо побажати від душі здоров'я і радості багато. Нехай же свято Великоднє всіх нас звеселяє, а Бог святий з неба довгі роки посилає. Кожна родина сьогоднішнє свято буде з любов'ю у серці вітати. Коли Господь пригортає всіх нас, славимо, славимо день цей і час. Христос воскрес, із неба звіз, пливе місяця воскресе. Це праздник в нас великий день, конець журби, недолі бій. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Дінь-бом, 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 дінь-бом. Христос воскрес, вже грає дзвін, дзвіниць іде у голос свій. До церкви йде гурток людей, Христові дати честь поклін. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, радіє світ, весела пісня гомонить, у рідній стороні летить, в країні шле палкий привіт. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Дінь-бом, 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 дінь-бом. Христос воскрес, вже грає дзвін, дзвіниць іде у голос мій. До церкви йде гурток людей, Христові дати честь поклін. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. А наше свято підійшло до завершення. Тож дай Боже у полі роду, а в хаті злагодой. Нехай наші серця наповняться Христовою любов'ю до ближнього. Нехай Пасха стане для кожного початком нового життя. Христос воскрес, Христос воскрес, радість неба сяяє, Пасха красна не звитає. Радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Земленька зі сну збудила, трави квіти прикрасила, співі пташка веселиться, миром Божим всі краситься, люди мир Бог нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Радуйтеся, Божі люди, най між нами гнів не буде, най цвіте любов всебожа, чиста мила, як квіт рожа, бо любов прийшла з небес. Христос воскрес,
А ми не прощаємося з вами, а говоримо до нових зустрічей. Захід підготували творчі колективи Центрального народного дому, директор пані Галина Бай, заступник директора Михайло Пасічник та ведуча Руслана Денега. До нових зустрічей!